На Миколаївщині завершилися збори бійців територіальної оборони. Рятувальники влаштували тактико-спеціальні навчання в одній з лікарень міста. Добрий день, в ефірі новини на Йомиколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. На Миколаївщині завершилися збори бійців територіальної оборони. Керівництво 191-го окремого батальйону привітало військовослужбовців та підбило підсумки навчань. Слава Україні! Героям вітаю особовий склад 191-го окремого батальйону територіальної оборони з завершенням навчальних зборів. Для 30-річного Артема Фадієва це другі збори. Вперше брав участь у навчаннях у 2015 році. Говорить, рівень підготовки покращився. Медики наші розповідали багато нового за ці 4 роки. Дещо змінилось. От я обновив свої знання з медицини. Нове було ще зі зв'язком. На тих зборах нам мало про це розповідали, на цих вже більше і більш поглиблено це все було. 43-річний Валерій Братушкін протягом 10 днів відповідав за продовольчий підрозділ. Чоловік каже, це не менш важливо, ніж відпрацювання бойових навичок. Мабуть, все ж таки бойову завдачу, яку розповідав вам і командир батальйону, і офіцери на нагородженні, я, мабуть, не виконував. А виконав іншу задачу, яка, на мій погляд, не є найменш важливою, а, мабуть, дуже важливою. Було складно. Ми забезпечили харчування особового складу цього батальйону. А особовий склад підрозділу мого вірного був зібраний з різних військових комісаріатів. Хлопці були підібрані добрі, колектив ми якось спрацювались. Було складно, але завдяки їх старанням, моїй наполегливості, ми задачу справились, я вважаю, добре. Командир 191-го окремого батальйону територіальної оборони Дмитро Михайличенко говорить, бійці з поставленими задачами впоралися. Поставлені завдання командування були виконані на 100%. Всі, хто не служив, прийняли військову присягу, пройшли бойове злагодження, всі відстрілялися, за всіми була закріплена штатна зброя, в принципі, і все. Після нагородження бійці повернулися до казарми, аби здати однострій та зустрітися з рідними. Тепер резервісти можуть повертатися додому. Нагадаємо, збори розпочалися 28 серпня і тривали до 6 вересня. Протягом цього часу бійці відвідували заняття з медицини, тактичної, інженерно-саперної та вогневої підготовки. 4 вересня бійці відпрацювали оборону стратегічно важливих об'єктів, зокрема на залізничному вокзалі та Інгульському мості. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Військова техніка, зброя та спілкування з десантниками. В 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді відбувся День відкритих дверей. Проспект Героїв України, 72. Відвідувачів зустрічає оркестр. Боєць-десантник розповідає школяру Владиславу Твердому про основи стрільби з гранатомету. Здесь предохранитель. Смотри, красная вот горит, видишь? Это значит, предохранителя снято. Чик. Это на предохранитель. Це незвично, він важкий для плеча дитячого. Приціл, він крутий. Він мені сподобався, але коли в його можна вистрілити, можна глухити. Школяр Євген Завгородній збирається зв'язати доросле життя із військовою справою. Хлопця зацікавив БТР-80. Враження добрі, побачив дуже багато нового оружия. Оружие, танки. Серед екскурсантів є дівчата, які також цікавляться броньованою технікою. Взагалі сьогодні у військовій частині відбувається виставка, і зараз ми побачили танк БТР-80, і нам навіть дозволили зайти тут до внутрішньої, і ми бачили навіть приціл, нам дозволили, і навіть бачили у бінокль. Це було дуже цікаво. Взагалі там тісно, і коли ти заходиш до внутрішньої, до внутрішньої танку, ти розумієш, наскільки важко взагалі
далі бійцям, але це настільки цікаво, особливо, я розумію, як хлопцям цікаво, тому що там багато техніки, там багато чого можна дізнатися цікавого, та взагалі це весело. Мету заходу прокоментував пресофіцер 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександр Молодцов. Зокрема, нам дуже важливо, коли ми бачимо школярі, які підростаюче покоління приходить до нас, бачить, тримається в руках. Ми сподіваємося, що років через 5 вони прийдуть до нас не просто потримати цю зброю, але й послужити разом з нами. На одній з локацій на території військової частини демонструють амуніцію десантників. Тут одяг, який одягають військовослужбовці, рюкзаки, які нам видають, спальники. Бронежилет на собі приміряє восьмикласник Олександр Петров. Він дуже тяжкий для мого возрасту. Якби ще був автомат, я думаю, я гадаю, що я б його не втримав. Дуже тяжко, так жарко. Якщо доведеться, то буду терпіти. Якщо буде потрібно захищати рідних. До військової частини прийшли родичі бійців. Не треба, хочеться, щоб ми це просто подивились. Ось ці діти, які прийшли зі школи. Хочеться, щоб вони це все бачили тільки на виставці, але не відчували, тому що це дуже страшно насправді. Нагадаємо, 79-та бригада одна з перших дала відсіч ворожим військам у 2014 році на сході країни. Десантні війська завжди були елітою Збройних сил, тому якщо вже обирати для себе шлях воїна, то треба обирати найкраще. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На території Миколаївської обласної клінічної лікарні Миколаївської міської ради рятувальники провели навчання. Відпрацьовували дії пожежно-рятувальних підрозділів на випадок пожежі. За легендою, внаслідок короткого замикання електропроводки в палаті номер 1 на другому поверсі гастрологічного відділення виникла пожежа та сталося щільне задимлення в коридорах з першого по третій поверх. У нас обласна лікарня, Київський один, другий етаж, в першій палаті пожар. Горить телевізор і кровать. З лікарні евакуюють людей через вікно. Обговорення тактичних завдань триває в умовному штабі. Від ДСНС до навчань залучали 6 автомобілів та 21 рятувальника. Увага всім, я начальник штабу. Ліквідація умовної пожежі, збір ПТВ. Як чути прийом. Ніна Булах, новини на Суспільному. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Бажаю вам гарного дня!